Перспективні, але поки що важкодоступні. Села Нижній та Верхній Студенний мають великий потенціал для розвитку. Це і мінеральні джерела, і гірськолижні спуски, і унікальна природа. Однак, щоб відкрити цей потенціал, першочергове завдання – збудувати тут якісний автошлях. 10,5 кілометрів по бездоріжжю – саме така протяжність двох сіл – Нижній та Верхній Студенний. Автошлях тут не ремонтували руками, як наслідок замість покриття – суцільні ями. Проблема села в першу чергу полягає в тому, що воно є тупікове, тобто воно є непроїзне. Якщо людина подолала 10 кілометрів бездоріжжя, то на обратному шляху в неї варіантів нема, як вернутися цією самою дорогою. Каталізатором позитивних змін в цих населених пунктах може стати проект «Мале Карпатське коло», що має на меті об'єднати однією короткою дорогою три області. Проект «Малого Карпатського кільця» – це є нова можливість для села в цілому і для розвитку Пилипецької громади, як би сказати, у туристичному напрямку. Тому що там, де є дорога, є розвиток, залишаються молоді сім'ї. Місцеві вважають, проект дасть можливість для розвитку в першу чергу туризму в двох населених пунктах. Це кислород для нашого краю, якщо це уцілити у життя. Я думаю, найкращий розвиток для нашого села – це туризм. Він за собою потягне і тваринництво, і вівчарство, і бджолярство, і рильництво. Все буде у купу, тому що треба кормити народ, відповідно, і робоча сила, робочі місця. Думаю, що цей проєкт, що вже презентується, що він буде в дійсності. Карпатське кільце, я так розумію, що буде сюди. Цим людям би дало, як то кажуть, життя, бо вони тут життя, їм не дати два місяці пенсії, вони життя не мають. А була б дорога, був б туризм, було б розвиток. Найоптимальніший варіант будівництва дороги, яка повинна за проєктом з'єднати Закарпаття з Львівщиною, на думку місцевих, має пролягати саме через Верхній Студенний. Там у 80-х роках, коли був проєкт освоєння карпатських полонин, і є якби начерчена дорога, яку з'єднати з львівською стороною майже 2 кілометри залишилося. Тобто ґрунтові під'їзди до межі Львівської області з боку Студеного є. Нова дорога дасть можливість туристам не робити зайве коло в більш як сотню кілометрів і економити кілька годин шляху, щоб дістатись з однієї області до іншої. Протилежна сторона, якою найкращим варіантом би для нас було і оптимальнішим варіантом для Студеного, якщо б прийшло Карпатське кільце саме по тій локації. Тому що це дасть великий поштовх розвитку Верхньому Студеному. Більш можна буде використати той потенціал, який є невикористаний, це і мінеральне джерело, і доступ до залізничного сполучення. Проект наразі на стадії розробки, однак усі сторони, як місцеві громади, так і адміністрації, зацікавлені у його реалізації. А це значить, у найближчому майбутньому три області з'єднають нові європейські автошляхи.